Триває 309-й день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Зокрема, за останню добу Збройні сили України знищили ще 790 окупантів. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 29 грудня окупаційні війська Росії втратили 104 560 військових, 3018 танків, 6047 бойових броньованих машин, 2004 артилерійські системи, 423 реактивні системи залпового вогню, 212 засобів протиповітряної оборони, 283 літаки, 268 гелікоптерів, 1717 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 423 реактивні системи залпового вогню, 212 засобів протиповітряної оборони, 283 літаки, 268 гелікоптерів, 1717 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 4675 одиниць автомобільної техніки та 179 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.